Симфонія весни від Любомира Мартинюка. Художник, який має понад 3000 полотен, виставив у галереї Сливка черговий цикл «Квіти». Ці квіти зазвичай митець змальовує у своєму рідному київському ботанічному саду, де працює. Однак чимало на полотнах і польових квітів з цьогорічного пленеру в Тернопільській області та у Криму. За ті мальовничі виїзди йому вдалося написати понад 300 робіт. Хоча для художника не проблема намалювати серію портретів однієї квітки. Жінці дуже подобається його творчість і попросила намалювати подарунок доньці на весілля. Цю квітку, яку вона сама вивела, тільки в неї така квітка була. І Любомир настільки захопився цією квіткою, що він намалював дуже багато картин. Дуже багато варіантів, і ж можна було зробити цілу виставку. 2 роки тому Любомир продав на благодійній виставці з 10 робіт з квітами. Саме вони врятували слух 5-річній Софійці з села Тодурковичі, що на Сколівщині. За виручені кошти дитині зробили операцію у Києві. А цієї п'ятниці у столиці тільки-но закрили виставку Любомира, яку експонували у Верховній Раді. Надихнула якось наших депутатів чи ні? Ну, я не знаю. Стали добріше? Я думаю, що ні. Наших депутатів нічого не розчулить. Тепер у митця народилося нове бажання – малювати портрети людей. Бачить у них неповторність, як і у кожній своїй квітці. Мені дуже хочеться біблійні сюжети писати. Хочу всю Біблію по-своєму. Так я... Тобто той образ, що я вловив у квітах, хочу від Адама і Єви та притнути до апокаліпсису. Тобто такі от композиції. Так що думаю, що колись, не знаю, чи скільки років, час 50 чи 60, побачити 1000 робіт на тему Святого Письма. Наступну виставку Любомир влаштує у Дніпропетровську. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.